даному етапі буде проводитися капітальний ремонт покрівлі стоматологічної поліклініки. Відповідно до рішення сесії районної ради, яке було прийнято в квітні, виділено 315 тисяч гривень на проведення капітального ремонту покрівлі. Буде проведена заміна дерев'яних конструкцій та покриття буде металочерепицею. Ще якісь роботи будуть здійснюватися? Крім цього, буде за кошти спонсорів та за наші власні кошти буде проведено поточний ремонт приміщень всередині. Так, скажіть, будь добрі, коли останній тут ремонт відбувався? Останній ремонт проводився дуже давно, напевно років 20 тому, може і більше. У мене такої інформації немає, тому що я тільки з 2011 року працюю на даній посаді. І відповідно від 2001 до 2011 ремонти не проводились. Які найбільші проблеми зараз є стоматологічної поліклініки, які потрібно вирішити? Основна і найбільша проблема, яка у нас була, це якраз і дах. Будівля знаходилася і знаходиться в аварійному стані. Були заключення, дефектний акт був 2009 року, ще і були проведені обстеження. Архітектура приходила комісія з районної ради. І відповідно був висновок, що дах знаходиться в аварійному стані. Також у 2015 році ми в квітні запросили голову районної державної адміністрації Володимира Йосиповича Недзельського до нас на прийом. Було разом проведено огляд будівлі, було проведено огляд покрівлі. І відповідно до його слів і наших було сказано, що даний дах повинен бути цього року проведений ремонт і проведена заміна покрівлі. Початок робіт і завершення реалізації? Початок робіт, вже фактично роботи розпочалися, проведена вже експертиза, є вже затверджений кошторис. Минулого тижня було привезено будівельні матеріали, дерев'яні дерево фактично. І з понеділка, фактично з 30 числа, буде розпочато ремонт. А доки він триватиме? Відповідно до договору, ремонт повинен бути завершений до 1 серпня. Так було обумовлено, тому що поки місяць часу, поки літній період, поки погода дозволяє, плюс є можливості зараз, і літо зараз такий сезон, скажімо, відпусків. В нас відпускна компанія буде, і відповідно зменшена кількість буде пацієнтів в тому плані, щоб навіть без того, щоб, скажімо, не закривати стомат-поліклініку на даний період, буде проводитися ремонт в цей момент. В якому році ремонт ви проводили? Я вже знаю, не пам'ятаєте. Щось рука згадайте, що диплом. Не сильно нашкодив, що ти час. Щось зробили за цю картонку, якусь стелю зробили. Поточний ремонт стін, плитку вклали, так як має бути по санітарних нормах в хірургічному кабінеті. Відповідно до рішення районної ради були виділені кошти на заміну покрівлі над стомат-поліклінікою. Ми якраз бачили, там вже завезли матеріал і з понеділка мав би розпочатися повністю вже ремонт даної покрівлі. Було виділено 315 тисяч на заміну повністю всієї покрівлі над стомат-поліклінікою. Це планові річні? Ну, це було за пропозиціями депутатів, і так само ініціювали власне виділення коштів з районного бюджету і депутати нашої районної ради, які є і медиками також, це Антон Григорович Луговий. Власне, це він найбільше відстоював дане питання, і в принципі згода була всіх депутатів.